Олександр Зубченко «Під чужим небом» Продовження. Гірська коза стояла на маленькому, скелястому виступі і завмерши дивилась у бік, де причаївся Івась. Він не ворушився, навіть не дихав. Слабкий вітерець віяв з того боку, де стояла коза. Тому її стривожив не запах, а, напевне, звук камінця, що вислизнув з-під ніг хлопця. Згодом вона заспокоїлася і повернула голову в інший бік. Івась блискавично підняв рук і вистрелив. Гостра стріла пробила бік кози ближче до шиї, і тварина, жалібно мекнувши, упала на каміння. Івась швидко підбіг і невеликим кривим ножем перерізав горлянку. Підвівся і, озирнувшись навколо, почав здирати шкуру швидко і вправно, наче мав великий досвід. Одягнений він був у потертий військовий одяг з шкіряними обладунками. Його довге волосся було закручено в коси за китайським звичаєм. Невеликі вуса і борідка робили його зовсім схожим на китайця, та, мабуть, це було йому до вподоби. Він оббілував тушу, кинув м'ясо у шкуру, загорнув її, зав'язавши мішком. Проткнувши палицю під вузол, кинув новостворений мішок на печі. Іти було далеченько, тому зібрався швидко, щоб устигнути до заходу сонця. Івась ішов вузькою гірською стежкою та згадував події, які довелося йому пережити за ці 8 літ і 8 зим. Після того, як Хо з воїнами, охороняючи принца, покинули імператорське місто, їм довелося заглибитися в гори, уникаючи переслідування. Утікачам пощастило, біля заблокованих воріт переслідувачі втратили багато часу, за який загін Хо опинився далеко, продираючись гірськими стежками у бік Датуна. Хо добре знав ці місця, які розвідав, полюючи разом з принцем на різну дичину. Щоправда, довелося позбутися карети, яку скинули в глибокий яр і замаскували. Принц верхи пересувався разом з воїнами. Воїни спочатку віддавали йому шану, але принц звелів, щоб вони займалися своєю справою, не відволікаючись. Хо усміхався у вуса, спостерігаючи, як воїни не надто вправно удавали, ніби їм байдуже, що поруч їде персона імператорської крові. За декілька днів переходу вони піднялися так високо, що хмари біло-сірим килимом провели майже під ногами, і це видовище було дивним і казковим. Проте це мало зачіпати принца та Хо. Вони пересувалися мовчки, заглиблені у невеселі думки. Нарешті стежка повела вниз, і вони вийшли у мальовничу долину, де така неширока, швидка гірська річка. Тут між скелями та прадавнім лісом, оточений вигином річки, розташувався досить великий хутір, де проживав родич Хо. Саме у цій забутій богом місцині їм доведеться ховатися від переслідувачів і жити навіть скільки. Років через два, коли принц звик до сільського буденного життя, дійшла звістка про смерть імператора. Хоч як принц не потерпав від батька, звістка його засмутила. Проте водночас і надихнула на активні дії. Він наказав збиратися. Хо відмовляв його від необдуманих кроків, стверджуючи, що оточення імператора не змінилося, що там проголосять імператором будь-кого,
навіть дуже далекого родича. Лише б коронування мало хоч якусь легітимність, а самого принца, тільки він з'явиться в імператорському місті, уб'ють. Проте принц був непохитний, сказавши, що краще смерть від рук євнухів, ніж таке життя у забутті. Помовчавши, сів на коня і сказав: «Хто зі мною? Рушаємо!» Усі як один схопилися і скочили на коней. Хо та воїна розуміла, що йдуть в останній похід. Однак це їх не пригнічувало, навпаки, в очах палала рішучість і радість. Принц усміхнувся і сказав: «Хо, веди нас!» За декілька днів вони стояли перед зачиненими воротами татарського міста. Коли Хо сповістив охорону, що перед ними спадкоємець трону, принц Джу Юцзянь, за воротами запанувала тиша. Згодом начальник варти попросив почекати, а сам поїхав верхи до імператорського міста. Чекали майже годину. Принц, зціпивши зуби, ледве стримувався, щоб не почати штурм воріт, хоча взяти їх було майже неможливо. Нарешті із-за воріт пролунав тупіт коней, і ворота відчинилися. За ними у декілька рядів вишикувалися озброєні вершники, перед якими гарцював на білому коні Чен Баотонг. Вищиривши у широкій усмішці жовті зуби, він закричав: «Яка радість! Нарешті країна матиме свого імператора!» І відразу з перекошеним люттям обличчям просичав: «Але це не ти, виродку, а твій дядько сяде на трон!» Принц спокійно подивився на Чен Баотонга. «Що він тобі пообіцяв за свій трон? Це не твоя справа, виродку!» А все ж, Чен Баотонг озирнувся на вишукувані ряди, потім крикнув: «Можеш під'їхати ближче, я теж під'їду!» Вони приблизилися на відстань, яка дозволяла говорити тихо. «Він пообіцяв мені посаду начальника охорони довічно!» Джу Юцзянь усміхнувся і похитав головою. «Ти розумієш, що трон йому буде віддано незаконно, тож буде багато мотивів забрати його. Тим більше, що головний євнух Чимдуж розхитуватиме його, а ти опинишся між двома вогнями. Я пропоную тобі вихід, який влаштує всіх. Ти допоможеш мені забрати владу у євнухів і посісти трон, а я тобі гарантую посаду головнокомандуючого імператорського війська, землі, палаци і статус моєї правої руки». Чин Баотонг від хвилювання смикнув заповіт, і кінь загарцював на місці. Воїни з обох боків підняли руки, але принц владним жестом заспокоїв їх. «Ну що скажеш?» Принц дивився в очі Чин Баотонга щирим, чесним поглядом. «А не станеться так, що ти одразу позбудешся мене, як тільки відновиш владу і силу? Я ж бо виступив проти тебе. Офіційно ти нікого не зрадив. Батько сам відійшов від справ і віддав владу євнухам. Ти служив імператорському двору і його не зрадив. А те, що сталося 2 роки тому, так я вмію пробачати. Та й здається мені, що ти мав чимало шансів убити мене і моїх людей, але не скористався ними». Чен Баотонг заспокоїв коня, потім різко зіскочив з нього і, припавши на одне коліно, прокричав: «Віддамо імператорські почесті спадкоємцю трону принцові Джу Юцзяню!» Усі зіскочили з коней і повкрякали ниць. Трохи згодом за командою Чен Баотонга знову скочили на коней і, оточивши принца, почесним ескортом попрямували до імператорського міста. Там події розвивалися блискавично. За наказом принца було заарештовано головного євнуха та його прибічників і страчено на місці. Великий гамір і крики чути було над містом кілька годин.
це люди Чен Баотонга усували від влади попередню верхівку. Дядька Джу Юцзяня у місті не знайшли та не дуже й шукали, тому що він не становив небезпеку майбутньому імператорові. Івась раптом зупинився і метнувся за кущ. Спогадів, як і не було, а гостре відчуття небезпеки змусило причаїтися і затамувати подих. Він сам до ладу не зрозумів, що його зупинило. Це була інтуїція дикого звіра, який вгадує небезпеку на відстані. За якусь мить від стежки почув шурхіт. Четверо манджурців дерлися до хижі, де лежав, чекаючи на нього, хворий Хо.